Свій внесок у підтримку військових зробили вінницькі дитячі садки. Заклади сформували посилку у зону антитерористичної операції. Вихователі за власні кошти купили плазмовий телевізор. Батьки ж вихованців принесли зубні пасти, щітки, пральний порошок, воду та солодощі. Малеча теж не стала осторонь. Діти власноруч виготовили сувеніри та обереги для солдатів. Військові з вдячністю прийняли подарунки та пообіцяли передати їх на схід країни найближчим часом. Телевізор встановлять у кімнаті відпочинку бійців, а дитячі саморобки роз'їдуться на блокпости. Була проведена акція «День миру». Діти малювали малюнки, діти писали вірші солдатам, діти писали листи. І також ми зверталися до батьків з проханням по можливості допомогти. Я розумію, наскільки людям ця ситуація боляча і наскільки вони до неї відносяться з таким зрозумінням. Після виконання службових обов'язків, а саме участі в бойових діях, військовослужбовці, солдати повинні відпочивати. Тому для відпочинку саме найголовніше – це перше написати листа рідним та близьким. І було б дуже приємно, якщо ми надішлемо малюнки дітей, які сьогодні діти передали.